Якщо говорити про саміт як подію дипломатичну, то навряд чи щось зміниться. Тобто саміт, напевно, таки відбудеться. Але якщо говорити про можливість досягнення результату з точки зору інтересів України, то шанси на якісь проривні рішення, власне, дорівнюють майже нулю. А які були шанси на що? Шанси були на те, що сторони визначать більш-менш чіткі часові рамки підписання угоди про асоціацію, яка, можливо, могла б бути підписана цього року. За таких умов, як складаються зараз, шанси на це стають примарними.